В Італії викрили контрабандистів цуценят. До розподільника в Бергамо песиків привозили з Угорщини, Польщі та Словаччини. Там їм виготовляли підробні родовідні і продавали вже в 10 разів дорожче. Карабінери вийшли на ділків торік, коли ті намагалися переправити 65 собачат, занадто малих, щоб відокремити їх від матерів. До того ж, перевозили цуциків у жахливих умовах.